Квест на автомобілях. У Дніпрі для переселенців влаштували автопробіг на раритетних машинах. Покатали з вітерцем та познайомили гостей з містом. Так, дніпряни хочуть допомогти українцям з гарячих регіонів адаптуватися до мирного життя. На чому каталися та що бачили – далі у сюжеті. Те, що ми там пережили і побачили, не залишить жодної просто думки щодо Росії як нашої дружньої країни. Це назавжди. Стримуючи сльози, своїми почуттями ділиться пані Світлана. Вона – переселенка з Волновахи. Жовто-блакитними фарбами жінка ретельно виводить назву свого міста на імпровізованій берлінській стіні. Так переселенці назвали приміщення, у якому знайшли прихисток. А ось тут вимальовується Горлівка. Не просто назва, а її зображення. Оскільки моє місто безпосередньо пов'язано і шахтарською діяльністю, і сам топонім Горлівка, він безпосередньо відсилає нас до птаха Горлівка. Тому гадаю, що таку композицію сьогодні можу зобразити. Доки переселенці розписують берлінську стіну, оздоблюючи її все новими назвами, навпроти на парковці вже зібралося кілька десятків ретроавтівок. Цим автівкам понад 3 десятиліття. Однак це не привід списувати їх з рахунків. Вони ще покажуть, на що здатні, вихваляються їхні власники. Ви таке бачили? Машина кабріолет. Так, крыша знімається, можна їздити. Та зібралися ретроавтівки не просто так. Дніпряни влаштували для переселенців ознайомчу екскурсію і подорожували гості по цікавих куточках міста на цих ексклюзивних машинах. Ця машина на 90% оригінальна, так як вона виходила з заводу в 82-му році. Я вложив багато средств, сил і душі в цю машину. Ну і тепер катаюсь, радуюсь, людей радую. Зазначимо, переселенці не лише ближче знайомилися з Дніпром, але й виконували невеликі квест-завдання. Шукали у назвах вулиць українські міста та історичні пам'ятки. Там є проїзд по міні-скульптурам, новим, старим, який ставив Карен Ахаджанян. І є проїзд по вулицям, які носять одноіменне названня або людей, з яких приїхали з цих городів. Це, наприклад, Херсонська, Луганська, Хінічська, Бердянська, такого плану. Це ви зможете побачити в процесі. Організатори автопробігу зазначають, учасники екскурсії на власні очі бачили жахи війни. Зараз ми повинні допомогти їм швидше повернутися до нормального життя. І позитивні емоції та гостини Дніпро їм в цьому допоможуть. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».